Бажаю здоров'я, любі друзі. Сьогодні хочу побалакати з вами про дуже важливу тему, яка називається «Безпека радіозв'язку». Це відео відкриє серію топіку по різним радіостанціям. Почнемо ми з безпеки в системі MotoTRBO, далі буде в системі Хайтера. Ну і третій варіант, як безпека працює між цими двома системами. Ворог стає більш-менш розумним, чомусь навчається. Ми маємо підлаштовуватися під це, посилювати заходи своєї безпеки. Тому ми розглянемо з вами варіанти, як можуть вас прослуховувати, як можуть зламувати ваші кодплаги, як можуть блокувати радіостанції, адже за останній місяць дуже багато бачу проблем у побратимів з цим питанням, і спробую показати вам, як можна посилити засоби власної безпеки. Для сьогоднішнього відеоуроку нам знадобиться дві радіостанції. Я буду використовувати одну Motorola DP48-00i, іншу DP44-00i. Також буду використовувати невеличкий SDR-приймач, такий от. Окрім того, буду використовувати табличку з ключами. Ось я її додам до цього відеоуроку. Також буду використовувати один скрипт, який буде також доданий. Ну і по суті все. Давайте починати. Безпека MotoTRBO. Починаємо з безпеки кодплагу. Як ви можете організувати безпеку вашого файлу? Це поставити на нього пароль. Пароль ставиться на щитування. Тобто, якщо ви хочете щитати кодплаг з радіостанції, вам необхідно буде ввести пароль. Також цю процедуру буде необхідно зробити, якщо у вас кодплаг знаходиться десь на носії інформації, і ви хочете його просто відкрити. Пароль на кодплаг 8 символів, тільки читання. Відкриваємо кодплаг, будь-який, який у мене тут є. Давайте оцей от. Ось такий от пароль. Зараз покажу вам, де його можна поставити. Кількість спроб введення не обмежена. То у вас нічого не буде блокуватися. Ставиться він General. General Settings. Кодплег Password. Ось пароль. Єдине, дивіться. Ось ми його видаляємо. Все, у нас його немає. Якщо ми хочемо його використовувати, вводимо пароль. І показує, де нам його використовувати. Використовуємо його тільки read-only. Іншої опції у нас немає. Ось таким чином. Починаючи з версії прошивки M2021.01, вважається застарілим. Не рекомендовано його використовувати, тому що його легко обійти. Замість цього рекомендується використовувати таку систему захисту, як Transport Layer Security Pre-Shared. Чому так? Дивіться. Уявимо ситуацію. Радіостанцію затрафейли. Щитати її, можливо, не можна. Проте легко береться будь-який кодплаг порожній і зашивається на цю радіостанцію. Отже, показую на практиці. Відкриваю SPS. Відкриваю кодплаг. Просить мене, звісно, ввести пароль. Вводимо пароль. Він у нас правильний. Радіостанція підключив. Пробую записати. По суті, все. Зараз почнеться запис.
радіостанція оновить свій кодплаг. Я можу таким чином будь-який кодплаг записати, який буде відповідати кодплагу моєї радіостанції. Навіть якщо я не можу її считати, я беру будь-який інший і записую поверх. Все, у мене є готова радіостанція, яку я можу використовувати. Наступне. Беру іншу радіостанцію, на якої у мене, окрім паролю, також я використовую pre-shared key. Показую на практиці, як це відбувається. Для цього я беру, підключаю радіостанцію. Це, тут я нічого не зберігаю. Підключаю радіостанцію DP4420. Ну і відповідно хочу якийсь нулячий кодплаг на неї записати. Цей кодплаг у мене також з паролем. Я його вводжу, відкриваю. Радіостанція увімкнена. Ну і пробую записати. Натомість отримую таке повідомлення, яке всі ви, мабуть, колись зустрічали. Що це таке? Це означає, що це своєрідний пароль на запис та на читання вашої радіостанції. Тут використовується ключ 32 символи, тобто 128-бітний, який необхідно прописати ось тут. Ви його, якщо він у вас є одразу прописаний в CPS, то воно автоматом зальє цей кодплаг. Якщо в CPS це не записано, то нічого не вийде. Ну і давайте я його сюди внесу. Додаємо. Він у мене пароль, який встановлений на цій радіостанції. Він у мене містить alias. PSK1, PSK у нас stands for pre-shared key, сам же ключ, піддивимося тут. Вставляємо, все, ключ у нас є, пробуємо записати, бачите, де читання кодплагу, воно перевіряє, чи все у нас відповідає, готує дані, ну і після цього все чудово записує. Таким чином Motorola додала додатковий прошарок безпеки. Сам ключ має доволі таке серйозне шифрування. Якщо ви його десь втратили, то аби як відновити цю радіостанцію, ви не зможете. Вам необхідно буде, все записалося, вам необхідно буде звернутися до сервісного центру Motorola. Встановлюється цей ключ не на будь-яку радіостанцію. Показую. Де він встановлюється? General Security. Нарешті перевів CPS на англійську мову. Уроки української мови для орків закінчились. Нехай тепер вчать ще англійську. Ось. В цьому розділі ми встановлюємо ключ pre-shared key, який буде використовуватися для шифрування кодплагу. Для того, щоб це зробити, тут з переліку того, що у нас в CPS, ми вибираємо ключ, який ми хочемо, щоб був встановлений на радіостанції. І якщо у нас стоїть standard, це означає, що ключ не буде використовуватися. Тобто, якщо я наразі запишу цей кодплаг на радіостанцію, то, по суті, я вимкну безпеку по ПСК. Тобто вона вимикається, показує, щоб ви мені повірили. Тобто я зараз поновлю кодплаг на радіостанції, видалю ключ з CPS і спробую считати кодплаг. Все, радіостанція оновили. Закриваю цей кодплаг, він мені не потрібен. Видаляю ключ. Так, я впевнений, що хочу його видалити. Ну і тепер читаю радіостанцію. Перед читанням мене запитує лише пароль. Ось таким от
по суті, магічним чином ви це все робите. Якщо ж ви втратите цей ключ, то, як я вже і казав, треба буде звернутися до сервісного центру Motorola. Іншим чином ніяк. Тому, будь ласка, зберігайте ці ключі, не втрачайте їх. Вимогу до цих ключів, якщо ви хочете використовувати цю систему шифрування, ваша версія прошивки має бути вище, ніж 2.10.5. Нижче не підтримується. Показую. Відкриваємо інший котлах. Ось у мене є 48.00. Просимо пароль. Дивимося. Security. Опускаємося нижче. Розділу Stealth PSK немає. Чому так? Device Information. Дивимося. Firmware Version 2.9. Нижче, ніж я казав. Для того, щоб можна було використовувати цю функцію, нам необхідно буде оновити версію прошивки. Якщо ви це знаєте, як це робити, можете наступний крок пропустити. Якщо не знаєте, залишаємося. Зараз будемо оновлювати версію прошивки. Щоб оновити вашу радіостанцію, котлах можна не використовувати. Необхідно її під'єднати, по-перше, до вашого ПК, ноутбуку. По-друге, встановити оновлення на сам ПК. Пакети оновлень можна буде знайти, посилання прикріплю, якщо що. Після цього натискаємо «Update». Одразу показує серійний номер, інформацію по вашого девайсу і яку версію хочете поставити. Кажу, що хочу до 10-ї оновитися. Наголошую, не можна оновлюватись, перестрибувати одразу до останньої. Максимум ви можете перестрибувати, по суті, не рекомендується більше, ніж через одну версію. Вибираємо апдейт. Ну і по суті чекаємо, це займе трохи часу. Що хочу наголосити, багато хто, я знаю, активував нелегально версію симетричного ключа шифрування AS256, підключав до своїх радіостанцій. Якщо ж ви хочете оновити цю радіостанцію до версії R2.10, в такому випадку бажано вам вимкнути з'єднання до інтернету. Тому що ці радіостанції, ці версії прошивок вже синхронізуються з базою даних Motorola, і там можуть як-ніяк прочитати, що ваш ключ не зовсім ліцензійний, і радійка просто закріпчиться. Радіостанція, яку зараз я оновлюю, я не певен на 100%, що її активували правильно, тому заради безпеки я також від'єднуюсь від інтернету. Проте, якщо у вас стоїть голограма на радіостанції, або ви самі її активували цю ліцензію, то можете не боятися. На всього. А так, зараз поки чекаємо, що воно оновлюється. Отже, девайс успішно оновлено. Давайте прочитаємо, що у нас там покаже наразі. Ніхто не відміняв пароль. Дивимося інформацію. Бачимо, версія прошивки оновлена. Заходимо. Security. Звісно, бачимо, що у нас ніякі паролі не прочиталися. Ну і бачимо, що у нас вже з'явилося шифрування. Автентифікація, прошу вибачення. Давайте я відкрию котлах на 48, який в мене є вже готовий, з ключами, з паролем. І спробуємо використати все, як є. Device Information, тут він ще показує стару версію. Ми його запишемо. Він у нас оновився. Ось, давайте його збережемо. Збережемо його на місці старого. Перепишемо його. Так, я хочу його замінити. Заходимо в security. І давайте ж використаємо цей ключ. Tools Manage Pre-Share Key. О. Додали ключ.
вибираємо наш ключ. Ось він підтягнувся. Змінюємо Standard на Enhanced. І записуємо. Кодплаг оновився. Давайте його збережемо на місці попереднього. Закриємо кодплаг. Видалимо pre-shared key. І спробуємо прочитати нашу радіостанцію. Ось що ми з вами бачимо. Тепер дивіться. Я не буду його зараз вводити, а я просто відкрию кодплаг, який у нас був. В кодплагу зберігається сам цей ключ pre-shared key. І після того, як він відкрився, він у мене тут підтягнувся. І після цього я можу читати радіостанцію. Проте сам пароль мені також необхідно знати. По оновленню. Виробник каже, що працює з версії 2.10.5, хоча версія у мене нижче, і це також працює. Отже, що я вам хочу показати. По безпеці. Ми з вами балакали про pre-shared key security. Якщо ми ставимо enhanced, воно все використовується чудовим чином. Проте, дивіться, яка ситуація. Використовуючи pre-shared key, ви, по суті, додаєте такий крутий функціонал шифрування на запис та читання кодплагів з вашої радіостанції. Проте, якщо кодплаг зберігається у вас десь на носіях інформації і ви його втратили, то в такому випадку його можна прочитати, навіть якщо там є пароль. По суті, ваші паролі, ключі шифрування, все можна злизати. Тому будьте обережні, будь ласка, коли пересилаєте кодплаги месенджерами або просто флешки носити у себе в кишені. Все можна прочитати, зламати, відкрити. На рахунок того щитування кодплагу, на якому стоїть звичайний пароль, я гадаю, що це також доволі таки реально зробити, щитати його і побачити інформацію, яка на ньому зберігається. Проте балакаємо зараз про той кодплаг, який у нас є. Є у мене ось кодплаг. Один, другий і третій. Є невеличкий скриптик. Скриптик написаний на Python, який орки вже десь тиждень тому злили в свої соціальні мережі, розповсюдили їх, тому ставлю вас до відома, що ви також можете його використовувати і щоб були в курсі того, що цей плагін, тобто не плагін, а скрипт, може використовуватися проти вас. Нічого складного в ньому немає. Що я роблю? Запускаю сам плагін, вказую файл, який я хочу відкрити. Давайте відкриємо файл. Ось, оце, що ми з вами останній заливали на нашу радіостанцію, на якому стоїть ключі, паролі. Файл не можна прочитати, тому що він у нас відкритий. Закриваю файл. Пробую повторити те саме. Все. Файл декодувало. Дивимося, у нас тут з'явився XML-файл, який ми відкриваємо. Відкрити можна будь-яким рідером. Відкриваю WordPad. І дивимося, у нас є повністю вся інформація вашого кодплагу. Ось абсолютно вся.
Спробуємо знайти пароль CodePlug password. Будь ласка, пароль нашого CodePlug. Будь ласка, дивіться. Pre-shared key. Pre-shared key value. Окрім того, можемо тут знайти ключі шифрування. Так. Давайте я відкрию файл. 48. Ось, будь ласка, ключі шифрування, які у нас залиті. Тому, будь ласка, будьте обережні, по-перше, з розповсюдженням код-плагів, навіть з паролями, знаєте, їх доволі таки просто зламати. І, по-друге, використовуйте pre-shared key для того, щоб можна було, щоб будь-хто не міг залити і читати код-плаги з ваших радіостанцій. Рухаємося далі. Наступний пункт – радіостанція. На радіостанцію ми можемо з вами поставити пін-код. Буде складатися, якщо версія DP 4000, то це з 4 символів. Три спроби дається на правильне введення. Якщо зробили помилку, радіостанція блокується на 15 хвилин. Для того, щоб її далі продовжувати вводити пін-код, треба залишити її у вімкненому стані. Можете пригасити гучність для того, щоб вона вам не пікала, не заважала. І просто чекаєте 15 хвилин. Через 15 хвилин знову вона запілікає і буде просити ввести ваш пін-код. Пробуємо це зробити. Показую, де це робиться. Є варіації. Перша, для 48.2.0. Тобто для такої от радіостанції командирська, має екранчик, має цифрову клавіатуру. Для такої ми можемо використовувати будь-які цифри з набору. Де це все виставляється? Виставляється це все в General Settings. Рухаємося вниз. Password and lock. Тут необхідно поставити enable. Ну і пароль. Пробуємо. Вмикаємо радіостанцію. Вона завантажується. Після чого попросить вас ввести пін-код. Вводжу пін-код. Все чудово увімкнулося. Для... Ні, я нічого не хочу зберігати. Для версії DP 44.2.0 ось такою от. Ми вже не маємо з вами повноцінної цифрової клавіатури. Тому, на жаль, пін-код, який ми можемо з вами вводити, буде трошки обмежений. Введення пін-коду також 4, точніше, вибір пін-коду, вибачаюсь, General Settings, також 4 символи. Проте, перший символ будь-який від 0 до 9, інші 3 ми вибираємо в діапазоні від 1 до 3. Якщо не знаєте, help
вам підкаже, чому так, чому від одиниці до трьох. На бічній панелі бачите кнопки, окрім кнопки PTT, бачимо 1, 2, 3. Кожна з них має відповідність певної цифри. Найвища – це одиниця, наступна – ця от, це двійка, найнижча – це трійка. Пін-код у мене тут встановлений 7321. Що для цього мені необхідно зробити? Вмикаю радіостанцію. Вона починає видавати звуковий сигнал, що вона запаролена. Вибираю сімку тумблером перемикання каналів. Вводжу 3, 2, 1. Чую приємний звук. Радіостанція увімкнена. Це годіння свідчить про те, що сьомий канал у мене не запрограмований. Перемикаю на інші канали. Все чудово. Якщо у вас перша цифра буде 0, нульового каналу немає. Замість нього ставимо 10. Ось так от. Тобто перша цифра пін-коду у нас виставляється тумблером перемикання каналів. Друга, третя і четверта цифри бічними кнопками. Тут ви вже варіюєте, як хочете. Якщо у вас 3 одиниці, тричі натискаєте цю кнопку. Якщо у вас 1, 2, 3, отак от. Якщо 2, 2, 2, тиснемо оцю от кнопочку. Рухаємося далі. Наступний блок буде присвячений шифруванню голосу. Які типи шифрування можете використовувати? Перший – це Basic Privacy, де ви будете використовувати один з 255 вже визначених ключів, 16-бітних ключів. Де це ми можемо спостерігати? Security, Privacy, ось отут можемо вибрати Basic. І вам один з 255. Якщо 0, це пустий бленк, тобто ключ не використовується. Інші ключі вже зазначені. Взламати такий ключ, його навіть не треба взламувати. У вас повинна бути одна радійка, просто звичайний підбір. Один з 255 – це доволі таки швидко, дуже швидко. Наступний тип шифрування – це Enhanced Privacy. Покращений тип шифрування, він же RC4, де ви будете використовувати вже 40-бітний ключ, що буде складатися з 10 символів 16-річної системи, тобто кожен символ 4 біта. Кількість варіацій такого ключа ось значно більше, ніж просто 255 ключів. Ви можете вибирати, використовувати, перепрошую, 16 ключів для ваших радіостанцій і кожному каналу визначати свій ключ. В разі, якщо б ми використовували Basic Privacy, у нас був один би ключ на всі канали. Все. Наголошую, Basic Privacy ні в якому разі не використовуємо ніколи. Enhanced Privacy – якщо ви використовуєте цей тип шифрування, то в такому разі заміна ключів буде у вас доволі таки швидка, тому що вони досить непогано ламаються. В принципі, менше ніж за добу, якщо людина, знаючи, вона може зламати цей ключ. Показую, де він виставляється. Security, Privacy, тут ми вибираємо Enhanced і можемо вказувати ключі шифрування. Маємо визначити KID і Key Value, також аліаси можна використовувати. Точніше, аліаси ви можете змінювати під свою потребу. Бажано використовувати не за замовчуванням, щоб було легше орієнтуватися потім в налаштуваннях каналів. Наступний тип шифрування – це Advanced Encryption Standard, він же AES. В Моторолах він знаходиться в вкладці Symmetric Keys.
симетричні ключі. Парадокс в тому, що RC4 ключ, він також симетричний. Що таке симетричний ключ? Симетричний ключ, це означає, що цей ключ буде використовуватися на всіх радіостанціях як для кодування, так і для декодування, для шифрування і дешифрування вашого голосу. Якщо б використовувалися різні ключі, то це вже називалося асиметричним шифруванням. І так, говоримо про АЕС. В Моторолах використовується 64-символьний АЕС-шифрування, тобто 256-біт-ключ. Кожен символ – це символ 16-річної системи, 4 біти займає кожний символ. Кількість варіацій, ось бачимо, вона просто величезна. Давайте ось перенесемо. Взламати такий ключ, ну, я вам скажу, так неможливо. Тому якщо ви використовуєте в своєму парку радіостанції стандарт Advanced Encryption, то можете не хвилюватися, що ваш голос взламають. Можете використовувати 16 ключів, можна їх комбінувати з RC4. Кожен канал може використовувати свій ключ. Мінус. Цей стандарт доступний лише у тому випадку, якщо у вас проплачений симетричний ключ. Ось він трошки нижче. Якщо у вас він буде не проплачений, цієї вкладочки просто не буде. Тут ми також визначаємо KID, Key Value і Alias, по якому будемо визначати. В конфігураціях можете перевірити ось AS, Purchased and Used, тобто проплачений і використовується. Якщо у вас він не проплачений, ви хочете його купити, будь ласка, звертайтеся до офіційних представництв. Якщо ви самі собі купляли радіостанцію, якщо ж ви представник Збройних сил України, звертайтеся до керівництва, просіть ключі шифрування. Наразі картина, яку я спостерігаю, набагато ліпша, ніж та, яка була півроку тому. Майже повсюди бачу використання AS256, чому я дуже радий. Ну і дивіться, якщо ви маєте питання, як активувати, то наступний сюжет буде якраз для вас. Якщо ви вмієте це робити, просто йдіть по змісту далі. Так, любі друзі, хочу вам розповісти, як активувати в Моторолах функцію AS256 всіми бажано. Для цього нам спочатку давайте побачимо, як виглядає кодплаг радіостанції без цієї функції. Щитуємо кодплаг. Чекаємо, поки розпакується. Потім у конфігурації перевіряємо, чи є наявний у нас функціонал AS256 шифрування. Наразі бачимо, що його немає. Додатково перевіряємо вкладці «Захист», що у нас його немає. Він там має знаходитися під назвою «Симетричний ключ». Тобто не в конфіденційності, а знижче буде симетричний ключ. Його тут також немає. Спробуємо зареєструвати. Вводимо ключ, який ми придбали. Подаємо запит. Перевіряється ліцензія на придбання. Показується її тип. Скільки в нас ще доступно для активації під цією ліцензією. Вибираємо цю ліцензію. Натискаємо «Далі». Також нам треба вибрати радіостанцію. Наразі вона у нас підключена, тому показуємо через USB, вибираємо та натискаємо «Зареєструвати». І наразі відбувається реєстрація функції AS256.
256. Все, функція зареєстрована. Тепер нам її треба буде активувати. Натискаємо «Активувати». Щитується кодплаг з радіостанції. І активується ліцензія. Після натискання «Активувати». Наразі ви маєте бути підключені до мережі інтернет. Бачимо, активація пройшла успішно. Можна зберегти дані в таблицю, наприклад, екселівську. Все, маємо успішну активацію для даної радіостанції. Наразі ви її не бачите ані в конфігурації, ані в кладці «Захист». Тому ми зараз знову щитаємо кодплаг з радіостанції і перевіримо, чи з'явилася у нас доступна ця функція. Бачимо одразу, що перед нами є АЕС і він куплений. Також додатково давайте зайдемо в загальні положення, захист і побачимо, що тут змінилося. Бачимо, що з'явився симетричний ключ. Симетричний ключ – це і є AES256. Давайте збережемо цей кодплаг, так як до цього у мене був кодплаг без функції AES. Наразі буде вже готовий кодплаг з активною функцією AES, і мені не треба буде спочатку щитувати його з радіостанції, я одразу зможу працювати з ним на своєму ПК. Тепер давайте спробуємо зробити те ж саме, але для радіостанції, яка знаходиться не у нас, а десь в іншому місті. Тобто, наприклад, ключ знаходиться у начальника зв'язку, а сама радіостанція рядом поруч зі зв'язківцем десь в лінії оборони. Все те ж саме. Вибираємо зареєструвати цікаву нам функцію по серійному ключу. Натискаємо «Далі». І тут ми вже не вибираємо підключену по USB радіостанцію, а вводимо її серійний номер. Бачимо, що по серійнику нам не показується номер моделі, IP-шник, так як вона не під'єднана. Тому просто тиснемо «Зареєструвати». Зареєструвати ми її можемо в одному місці. Проте для того, щоб активувати цей функціонал, нам уже необхідна буде сама радіостанція. Тобто натиснути «Активувати» людина, яка її реєструвала по серійному номеру, без підключеної радіостанції не зможе. Для цього треба під'єднати радіостанцію. По суті, зареєструє одна людина, а інша людина під'єднає радіостанцію, і якщо на неї вже було активовано цей функціонал, вона просто зможе його активувати, натиснувши кнопку «Активувати». Давайте щитаємо, під'єднаємо радіостанцію, щитаємо з неї кодплаг. Бачимо, що функціонал AES у нас недоступний на ній. У вкладці «Захист» також відсутня вкладка «Симетричний ключ». Тиснемо «Активувати». Нагадую, маємо бути підключені до мережі інтернет. Чекаємо. Показую, що для даної радіостанції доступна така ліцензія. Тиснемо «Активувати» і вуаля! Ліцензія AES256 для даної радіостанції у нас активована. Давайте перевіримо, чи це все є так.
Конфігурації треба обновити, тому щитуємо ще один раз CodePlug. Ну і бачимо, що ліцензія у нас активована. Тобто таким чином ви можете активувати ліцензію двома способами. Отже, AS у нас активований. Давайте трошки перейдемо до практики і покажу, що я хочу. Буду використовувати дві радіостанції. Буду використовувати, я вже показував ці дві радіостанції. На кожну з них я залью майже ідентичні ключі. Чому майже? Дивіться, що я роблю. Це мені не потрібно. Створюю 6 каналів. На перші 3 я заливаю. Всі 6 каналів будуть використовувати у мене одну частоту. Давайте покажу вам канали спочатку. Всі канали у мене будуть зашиті на одну частоту і на одну радіомережу. Єдина різниця між ними буде та, що вони будуть використовувати різні ключі шифрування та різні ID-шники. Дивимося імена каналів. Тобто перший канал у мене буде використовувати AES-шифрування, другий канал буде також AES-шифрування, проте будуть різні ключі на двох радіостанціях. Третій канал у мене буде такий же самий ключ, як і на першому каналі, проте з іншим ID-шником. Четвертий, п'ятий, шостий канал, той же самий принцип, проте ми використовуємо RC4-шифрування. Для того, щоб включити ваш ключ AES-256, він трошки по-іншому вмикається, на відміну від Enhanced Privacy. Якщо Enhanced Privacy, ми тут ставили галочку і Privacy Alias, вибирали Alias, який нам потрібен, то для того, щоб вибрати симетричний ключ, цю галочку ви маєте забрати. Якщо вона у вас буде, дивіться, якщо ми ставимо її сюди, вибираємо ключ RC4. Якщо ж ми не хочемо, в такому випадку вибираємо симетричний ключ. Дивимося. Далі. Показую вам, що частоти однакові. Частоти однакові і групи виклику, точніше не групи виклику, а контакт виклику у нас буде однаковий. Все, частота, яку я буду використовувати. Ну, а так, налаштування каналів стандартні, які я зазвичай роблю для своїх радіостанцій. Ці два кодплаги заливаю на свої радіостанції. Ось ID, давайте тут напишу, ID ключів, які будуть використовуватися. І на практиці подивимося, як це все діло працює. Отже, радіостанції зашиті і увімкнуті. Перше, що я роблю, це буду перевіряти, як працює у мене перший канал. На першому каналі я використовую однакові ключі шифрування, однакові ID-шники. Пробую робити виклик. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все працює чудово в обох напрямках. Перемикаю обидві радіостанції на другий канал. На другому каналі ми маємо різні ключі шифрування, проте однаковий ID-шник цих ключів. Я навіть можу нічого не казати, ми чуємо скрягетіння, булькання, щось незрозуміле. То ви будете чути, тому що радіостанція намагається дешифрувати голос, має різні ключі і дешифровка неправильна. Одну радіостанцію, третій приклад, я залишаю, точніше не залишаю, перемикаю на перший канал, другу радіостанцію. Перемикаю на третій канал. Ось. Ключі шифрування однакові. Різниця між ID-шниками. Пробую робити виклик. 1, 2, 3. Тиша. Нічого не відбувається. Пробую робити виклик з цієї. 1, 2, 3. Бачимо, що канал активований. Проте нічого не передається. Чому так відбувається? Тому що не співпадають ID-шники, і радіостанція навіть не намагається дешифрувати сигнал. Все. Аналогічна картина буде відбуватися, якщо я буду працювати між четвертим і шостим каналом. Тобто тут шостий. Тут четвертий. 1, 2, 3.
нічого не відбувається. Якщо я ставлю обидві радіостанції на п'ятий канал, різні ключі шифрування, скрежетіння. Якщо я обидві радіостанції ставлю, наприклад, разом на четвертий канал, один, два, три. Все чудово працює. Так, по ключам шифрування, що ще варто вам знати? RC4 використовує 10 символів 16-річної системи, а IS256 – 64 символи 16-річної системи. Тобто ви можете вводити символи від A до F верхнього регістру латинського алфавіту або цифри від 0 до 9. 10 символів ще, аби як можна ввести вручну, проте 64 символи вручну вводити, аби як, щоб вони не дублювалися, складно. Можна використовувати генератор значення ключа від долі. Єдине що, дивіться. Копіювати напряму ви його не зможете вставити. Є нюанс. Вставляється не все. Чому так? Показую в таблиці. Є перенесення по рядкам. Так не працює. Що ви можете зробити? Просто відкриваєте браузер і вставляєте. Він одразу форматує. Копіюєте. І вставляєте знову. Вуаля. Ось таке от наразі ми з вами маємо. По ключам шифрування. З чим ви ще можете зіткнутися? Fix Privacy Key Decryption і Ignore Risk Clear Voice. Чекбокси. Мали зустрічатися, рекомендовано їх ставити. Проте давайте зараз більш детально розглянемо, що це таке і з чим його їдять. Якщо у вас чекбокс Fix Privacy буде не відмічений, що це означає? Ще давайте трошки відступу. Коли ви спілкуєтеся по DMR стандарту, коли встановлюєте зв'язок між двома радіостанціями, разом з вашим голосом додатково відправляється така інформація, як ID-шник радіостанції, яка робить виклик, ID мережі або радіостанції, на яку робиться виклик, кольоровий код, ID ключа. По суті, дивимося тепер на ID ключа. Відправляємо ID ключа. Отримуємо на іншій радіостанції. Беремо цей ID-шник і вже по ньому звіряємо, як ми дивилися в цьому прикладу. Якщо під цей наш конкретний канал йде спів, ми очікуємо отримати цей ID-шник. І він нам надходить, починаємо його дешифрувати. Якщо ж ID-шники будуть відрізнятися, просто нічого не будемо чути, як у нас відбувалося між першим і третім каналом, тобто тупо буде тиша. Так от, у разі, якщо у вас цей чекбокс буде не відмічений, то той сценарій, який щойно описав, не буде працювати. Тобто вам буде надходити якийсь ID-шник по радіосигналу, ви на своєму конкретному каналі не будете очікувати, що вам має надійти саме цей конкретний ID. Вам все одно, вам надходить сигнал, наприклад, з першого каналу однієї радіостанції, з ID22, ми відправили виклик. На другій радіостанції ми стоїмо на третьому каналі, де у нас якоби прописаний 44-й ID-шник. Проте приходить 22-й ID-шник. Ми бачимо, що в списку наших ключів є ID-шник 22, і ми починаємо дешифрувати цей голос, використовуючи ключ, який прив'язаний до ID-шника 22. Тобто, що це нам дає змогу? Дає змогу, по суті, отримувати на кшталт рандомні ключі, але дешифрування. Відправляти в такому випадку Motorola як хайтер не дозволяє рандомні ключі, проте отримувати рандомні ключі дозволяє. Другий сценарій, дивимося. У нас відмічений чекбокс. Оцей от. Приходить, іде виклик з першого каналу однієї радіостанції, на перший канал іншої радіостанції. Одна посилає ключ з ID22, інша очікує ключ з ID22. В такому випадку, точніше не ключ з ID, а ID 22, в такому випадку вони будуть збігатися і ми будемо дешифрувати сигнал. Якщо ж приходить ключ з іншим ID-шником, так як було у випадку з першим і третім каналом, у нас декодування не буде відбуватися, тобто ми нічого не будемо робити, просто буде тиша, точніше дешифрування. Ну і другий чекбокс відповідає за те, що ваша радіостанція, що він буде знятий, буде приймати незашифровану радіопередачу. Якщо буде стояти відмічений цей чекбокс, то вона просто буде незашифрований сигнал відсіювати. Тут все доволі просто. Для чого це зроблено? Зроблено для того, щоб одразу якісь інші передачі, ймовірні, хтось знає вашу частоту, щоб він просто не забивав вам радіоефір чимось непотрібним для вас.
З практики скажу, що краще використовувати обидва ці чекбокси відміченими. Так, звісно, є варіації, коли ви можете організовувати свою систему зв'язку доволі таки цікавим чином. Наприклад, використовувати різні ключі в різних підрозділах, а підрозділ, який буде більш, точніше, радіостанція головна, яка буде взаємодіяти з цими двома підрозділами, може чути обидва ці підрозділи, а вони один одного будуть не чути. Це можна організувати з допомогою маніпуляції з тими Fixed Privacy Key Decryption. Проте це зовсім інша тема. Спробую якось в наступних відео пояснити нюанси, як можна організовувати такі види зв'язку. Проте, якщо ви не знаєте, як це робити, краще ставте, відмічайте обидва чекбокси. Ну і звісно, практика. Куди ж без неї? Давайте перевіримо, як це працює. Давайте, у мене немає незашифрованих зараз сигналів, не хочу з цим працювати. Хочу записати кодплаг, оцей от новенький, де я зняв цей чекбокс. Отже, дивіться, записав кодплаг на цю радіостанцію, вона, по суті, в мене буде приймати більш-менш розширено все. Ставлю тут перший канал. На цій радіостанції також перший канал. Перевіряємо. 1, 2, 3. Все чудово працює. Тепер на цій радіостанції я вмикаю третій канал. 1, 2, 3. Тобто я передаю сигнал з айдішником 44 на цій радіостанції, він знаходиться і починається дешифрування. Давайте спробуємо, що буде відбуватися, якщо я вийду з другого каналу. Айдішник знайшовся. Проте, наскільки ми знаємо, бачимо, що різні ключі шифрування, нічого не працює. Давайте спробуємо сумістити четвертий канал на цій радіостанції, який відповідає, під який підв'язаний RC4. 1, 2, 3. Тобто, бачите, ви просто використовуєте будь-який ключ шифрування. По суті, ця радіостанція в кодплазі у вас вказана, який ключ шифрування ви відправляєте. Ця радіостанція приймає айдішник і по ньому вже починає дешифрування. Рухаємося далі. Дистанційний моніторинг, активація, деактивація радіостанції. Часто отримую від друзів таке запитання: слухаю, мені тут бійці приносять радіостанції, які просто вмикаєш, там загорається LED-індикатор, але вона не подає інших признаків. Перезашиваю радіостанцію, потім все працює. Запитую, а пароль на віддалений контроль ти ставив чи ні? Мені відповідають, що так там же у мене AS256 стоїть. Друзі, повинен вас трошки засмутити. Те, що у вас на каналі стоїть AS256, це не означає, що віддалений контроль або дистанційний моніторинг вашої радіостанції також його підтримує. Це необхідно вказати. Дивіться. У нас є такі дві функції: Radio Disable і Decode, і Radio Report Monitor і Decode. Вони знаходяться вони ось тут от. Давайте відкрию кодплаг. У нас все секюрно. Systems. Signaling systems. Є у нас Radio Disable, Remote Monitor Decode. Якщо ми ставимо тут дві галочки, то наші дві радіостанції можна слухати і вмикати-вимикати, не опираючись ні на які ключі шифрування, ні на які паролі. Все, що вам необхідно буде зробити, це перше, знати частоту, на якій виходить передача радіостанція, і ID радіостанції. Після цього, що ви робите? Створюєте канал з такою частотою, створюєте контакти з айдішником,
яку радіостанцію вам треба вимкнути, і просто її вимикаєте. Це зробити доволі таки просто з тим SDR-приймачем, який ми вам показував. Ціна питання біля $40. Ну і декілька тижнів треба зачекати, доки він до вас приїде. Демонструю, як це все діло працює. Так, любі друзі, дивіться. Є дві радіостанції, налаштовані на один канал. Запускаю сканер частот за допомогою SDR-ресіверу, отримую сигнал. Ну і по суті будемо щитувати, що відбувається, що бачиться в ефірі. Виходимо на передачу. Один, два, три. Тобто бачимо, що у нас з'являється Target 114, RID 111. Тобто, по суті, виклик. Трошки ще одну передачу робимо. Сигнал трошки засильний, але ми бачимо, в яку радіомережу ми робимо виклик і яка радіостанція робить виклик і з яким айдішником вона робить цей виклик. Трошки її глушимо. Все. Так набагато краще буде. Все, що вам треба знати для того, щоб заблокувати вашу радіостанцію. Окрім того, ви можете тут, наприклад, знаходжу свій контакт. Який мене цікавить. І хочу подивитися, зробити перевірку. Чи вона доступна, чи вона недоступна. Будь ласка. Перевіряю, чи доступна радіостанція така-та, з якої радіостанції роблю виклик. І бачу, виклик пройшов. Таким же ж самим чином я можу вимкнути радіостанцію, і цей приймач буде відслідковувати цей сигнал. Тобто дивіться. ID радіостанції є, частота є. Заходжу в список контактів, створюю новий контакт, будь ласка, з тим айдішником, вимикаю disable і все. Якщо на цій радіостанції зв'язківець увімкнув цей функціонал і цей функціонал не запаролений, то сорі, але така радіостанція буде вимкнута. Тобто бачите, нічого складного в цьому немає. Ворог може цим користуватися. Показую вам це для того, щоб ви були в курсі, як це досить легко робиться. І наступний крок покажу, як себе захистити від подібних дій. Отже, як забезпечити собі нормальне функціонування Radio Disable і Remote Monitor в разі необхідності, якщо вам цей функціонал необхідний, і уберегти себе від впливу орків. Що ми робимо? Чекбокси, які у вас тут були відмічені, ви їх вимикаєте. В такій конфігурації, якщо вони будуть зняті і Authenticated Radio Inhibit, Unhibit Disable і Authenticated Remote Monitor Disable, цей функціонал у вас не працює. Якщо ви хочете, щоб він у вас працював і ви були більш-менш в безпеці, ви можете використовувати аутентифікацію двох типів. Перший – це аутентифікація пристроїв. Тобто буде використовуватися ключ шифрування між вашими радіостанціями. При тому дивіться, якщо ви знаходитеся на каналі, який використовує шифрування AS256, ви маєте вимикати іншу радіостанцію з радіостанцією, яка також підтримує цей тип шифрування. І хоча б один з ключів зі всіх ваших списків має співпадати. Якщо немає жодного співпадіння, вимкнути ви не зможете. Аналогічно, якщо ви знаходитеся на
RC4-шифрування, то один з ключів RC4-шифрування має співпасти. Якщо ж ви хочете використовувати фразу паролем, в такому випадку ви використовуєте User Authentication, і ви можете використати пароль, який буде складатися з 24 символів, якщо я не помиляюся. Цей пароль будете вказувати ось тут-от. Для прикладу, віддалене вмикання-вимикання буде використовувати Device Authentication, віддалене прослуховування User Authentication, і подивимося, як це відбувається. Для прикладу буду брати свої дві радіостанції, на них будемо це все показувати. Вмикаю їх на перший канал. Навіть давайте не перший, а давайте другий канал увімкну на двох радіостанціях, де немає співпадіння між ключами. Радіостанція командирська. Пробую, давайте, от, чином, щоб вам було видно. Одна і друга. Вибираю. Віддалене прослуховування. Просить фразу. Бачите, ключі не співпадають, тому отака от штука. Якщо б ми з вами знаходилися на каналі, де співпадають ключі, переходимо на канал, де співпадають ключі, і проводимо аналогічну процедуру. Один, два, три. Все чудово працює. Якщо ж ви захочете ввести неправильний пароль, хоча б 6 символів, ну ладно. Пробуємо прослухати. Проходить певний час, і вона показує вам, що ця дія неможлива. Червоний знак оклику. Декілька спроб. Якщо ви будете використовувати SDR, ви можете просто подивитися, як в ефірі передаються ці сигнали. Доволі таки цікаво. Але це відео не про це. Перевожу знову на другий канал, де у нас не співпадають ключі. І тепер пробую віддалено вимкнути радіостанцію. Radio disable. Зелена галочка, все, радіостанція вимкнута. Можу увімкнути її з іншого. Давайте спробуємо увімкнути її з іншого каналу. Частоти ж у нас однакові. Radio enable. Все чудово. Починає завантажуватися, і зараз почне запитувати пароль. Ось таким от чином це працює. Тому, будь ласка, будьте обережні. Якщо вам цей функціонал дійсно вкрай необхідний, то ставте на нього паролі. При тому, якщо у вас немає ліцензії AS256, то я вважаю, є сенс використовувати User Authentication, тому що там ви можете використати 24 символи. Це набагато більше, ніж 10 символів AS, точніше RC4. По версіям прошивки R2.6, R2.7 в старому парку ви це не зможете використати. Device Authentication, як я казав, або Enhanced Privacy, або AS256. User Authentication від 6 до 24 символів Unicode.
цифри від 0 до 9, літери від A до Z, верхній, нижній регістр, нижнє підкреслювання, тире, знак долара, дієс або решітка, хто як називає. Ну і останнє, що хотілося б сказати про безпеку, це безпека зв'язку з ретранслятором, між портативною радіостанцією та ретранслятором. Якщо користуєтеся таким, то бажано використовувати ключ доступу до ретранслятора, він же Restricted Access to System, RAC, RAS ключ, складається від 6 до 24 символів. Знайти його можна в розділі Security портативної радіостанції. Ось він, тут ви його вказуєте. Першочергово, ну, він має співпадати з таким самим ключем в налаштуваннях ретранслятора. Давайте для прикладу відкрию код плаг SLR. У мене є 8000-й. І покажу, де це все знаходиться. Поки він відкривається, хочу наголосити, що якщо ви використовуєте AS256, то бажано відмітити в privacy, підвищити її до enhanced. Окрім того, бажано, щоб версія вашої прошивки ретранслятора була 2.30 і вище. Так, відкрили базову прошивку. Бачимо, що вона доволі таки низька. Бажано її буде оновити, але це, наголошую, це sample. В security, ось тут от, Restricted Access to System, вказуєте RAS ключ. В privacy використовуєте не basic, а використовуєте enhanced. Що ще можна зробити? Дивіться. Буває така ситуація, коли використовуєте парк радіостанцій. В такому випадку, якщо у вас хайтери і мотороли, то використати Restricted Access to System не вийде. Хайтери його не мають. Ви повинні або вимкнути Restricted Access to System, тобто тут показати Disabled, але в такому разі будь-хто може використовувати ваш ретранслятор. А дізнатися частоти вашого ретранслятора доволі таки просто. Використовуємо сканер частот, той же самий SDR Receiver, і все, маєте частоти приймання, передавання, можете використовувати чийсь ресурс. Тому і цей RAS ключ необхідно ставити. У випадку, якщо у вас змішаний парк, використовуєте Migration. Окрім того, міграція дозволяє використовувати радіостанції як з RAS ключем вірним, так і без нього. Проте доцільно використовувати Radio ID Range Check. Тобто отут відмічаємо чекбокс і додаємо дозволені ID-шники радіостанції, які можна буде використовувати. Бажано використовувати RAS ключ не у міграції. Чому? Тому що підставити власні ID-шники також можна, просканувавши систему, ворог може дізнатися, на яких частотах, точніше, які ID-шники ви використовуєте. Тому будьте пильні, будь ласка. Також час від часу скануйте ефір. Взагалі це задачі радіоелектронної розвідки, проте ви як зв'язківці, на вас лежить організація зв'язку у вашому підрозділі, і ви маєте забезпечувати його у будь-якому випадку і вирішувати проблеми не тільки в прошивці радіостанції і увімкнення Starlink, але й більш такі широкі потреби. За замовчуванням ключ 6 нулів. Бажано менше не вводити, бо буде заповнений нулями. Давайте перевіримо. Тут не пропускає. Тобто будьте пильні, будь ласка, з цими ключами і за замовчуванням. Завжди змінюйте на те, що вам необхідно. В наступному відеоогляді по хайтерам покажу, де можуть виникнути з цим проблеми, з чим я особисто стикався у своїх підрозділах через необачність побратимів. Проте помилки нас роблять лише сильнішими. Мабуть, наразі у мене все. Хочеться наголосити, будь ласка, використовуйте pre-shared key для того, щоб більш захистити свої радіостанції. По-друге, якщо ви його використовуєте, то завжди бекапте. Зберігайте його десь на безпечних носіях інформації. Бажано використовувати AS-256. В Збройних силах він використовується. Є до нього доступ. Будь ласка. Начальників зв'язку своїх через них просіть, вони мають вам його забезпечувати. Якщо у вас є крайня необхідність використовувати віддалений моніторинг і включення-відключення,
Також пам'ятаємо, що на цей функціонал необхідно ставити пароль або шифрування, у випадку, якщо у вас є ключ S256, використовуємо його, або пароль. Якщо немає S256, використовуємо паролі. Всім дякую за увагу. З вами був Паркер. Слава Україні!